У складі штурмової бригади Нацполіції України під назвою «Людь бронетанковий підрозділ», який був продемонстрований на відео, опублікованому Міністерством внутрішніх справ в їхніх соціальних мережах. За знятим відео видно, що бригаду оснастили бронеавтомобілями «Онсалая». Представники бригади «Людь» повідомили, що бронетанковий підрозділ уже готовий виконувати свої перші бойові завдання на фронті. У бригаді розповіли, що ці колісні машини підходять для штурмів позицій російських окупантів. Броньована машина «Онсалая» – це ліцензована версія бронемашини української розробки під назвою «Дозорбе», яку виробляє польська компанія «Мисте». «Онсалая» можуть оснащуватися легким бойовим модулем із великокаліберним кулеметом або звичайною поворотною турелью для кулеметів та автоматичних гранатометів. Інформація про продаж ліцензії на виробництво бронемашини «Дозорбе» польській компанії «Мисте» з'явилася у 2013 році. Того ж року на виставці озброєння в Польщі МСПО 2013 показали «Онсалая». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.